Слава Україні! Героям слава! Ну що, вітаємо команду з перемогою. Достатньо впевнена, переконувала гра проти Альфи. Що скажеш, Віталій, які емоції після гри? Емоції позитивні, дуже гарна гра, великий рахунок. Але те, що наш сюрприз від команди суперників, що, мабуть, погано зібралися. Бо у нас завжди з ними заруба, така цікава гра. А сьогодні, думаю, що суперник просто погано зібрався і за цього от такий рахунок. І, доволі така неважка гра була. Що, дякую за матч, успіхів далі вам. Дякую.